Останнім часом у Тульчині зросла кількість автошкіл, які готують водіїв. А ще більше зросла кількість спецавтомобілів, які вони випустили на дорогу. Серед маси автотрафіків на вулицях міста вони відрізняються нанесеними написами, яка автошкола чи інший заклад. Але крім того, дуже ріже око напис «Учбовий». Таких автомобілів найбільше. Один автомобіль підписаний «Навчальний», і ще інколи можна побачити автомобіль з написом на задньому бампері «Учень за кермом». Виникає запитання, чому ж так? Чому є розбіжності? Ми спробували розібратися у цій ситуації. Всіх нас ще в школі вчили, що немає слова «учбовий». Потрібно казати слово «навчальний». Навчальний – посібник, навчальні – праці, навчальні – стрільби, навчальне кіно тощо. Та й заклад не учбовий, а навчальний. Раніше був вуз, а зараз – ВНЗ. Заглядаємо на сайт «Словопедії. Уроки державної мови» з газети «Хрещатик». Навчальний і учбовий. В офіційно-діловому мовленні, а також у засобах масової інформації широко користується словом «учбовий». Хоча його існування в українській мові викликає багато сумнівів, адже у ній немає лексеми «учба», від якої воно могло бути утворене. «Учбовий» – спотворене запозичення з російської мови. Замість нього слід вживати «навчальний», «навчальний план», «навчальне приміщення», «навчальний заклад», «навчальна практика» тощо. Звертаємось до іншого джерела – тлумачення із словника української мови. Перше значення слова – «навчальний». Стосується до навчання, пов'язаний з ним. І друге – призначений для навчання, пристосований для навчання, тренування. Найбільш цікавим тут є те, що приклади взяті ще півстоліття тому – 50-х, 60-х, 70-х років. А у горі сторінки – застереження – учбовий суржик. В українській мові потрібно використовувати навчальний. Звертаємось до третього джерела. Це Центр культури української мови, створений творчим колективом кафедри української мови Київського університету імені Бориса Грінченка. У матеріалі від 28 березня 2018 року так і чітко питається, учбовий чи навчальний автомобіль? Як називається автомобіль, на якому навчають їздити водіїв-початківців? Учбовий чи навчальний? Нерідко можна почути слово «учбовий автомобіль», але ж в українській мові немає слова «учба». Отже, «учбовий» – це невірно. У російській мові прикметник «учебний» утворений від іменника «учоба». Українською мовою правильно вживати лише навчальний автомобіль, тому що одне із значень прикметника – навчальний, подане в 11-томному тлумачному словнику з української мови. Це пристосований для тренування, навчання. Том 5, сторінка 43. Так само потрібно називати навчальний тролейбус, навчальний корабель, навчальний човен та інше. Катерина Городенська, «Українське слово у вимірах сьогодення». Дивна ситуація, тому що кожен день і діти, і дорослі не один раз, десятки разів спостерігають автомобілі з неправильним написом. Ганьба! Ганьба автошколам? Та ні, тому що ті, хто правильно пишуть не учбовий, а навчальний, насправді порушують правила дорожнього руху України. ПДР України затверджені постановою Кабінету міністрів України від 10 жовтня 2001 року номер 1306, які набули чинності від 1 січня 2002 року. У пункті 24.8 ми бачимо написане «Транспортні засоби повинні мати розпізнавальні знаки. У – учбовий транспортний засіб». Відповідно до вимог підпункту К, пункту 33 цих правил. Нашому обуренню немає меж, адже саме ті, хто дотримується правил дорожнього руху і пишуть «учбовий», невільно порушуючи норми української літературної мови. Підкреслюємо, з часом прийняття цих правил не раз змінювалися уряди. Ми бачимо, що були виключені два попередніх пункта, а зміни в пункт 24.8 були внесені 11 листопада 2020 року. Чому ж ні один клерк не вніс необхідну зміну і не замінив учбовий на навчальний транспортний засіб? Можливо, вони навчалися в учбових закладах? В цей страшний час війни з Росією, хіба ми не повинні дбати про своє українське і відходити від усього російського? Закликаємо Кабінет міністрів України, вносячи наступні зміни в правила дорожнього руху,
застосувати у пункті 24.8 норми української мови та примусити автошколи писати на своїх автомобілях правильно.